Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі Квітканута. Сьогодні зрізала соцвіття, які не згоріли на моєму бонфаєрі, на бігріні. Частково зрізала лаймлайт і ще декілька там сортів, по одному-два соцвіття. І хочу зараз стабілізувати ці гортензії. Роблю це вперше, ніколи це не робила, не знаю, що з цього вийде, але вирішила все ж таки спробувати зберегти ці соцвіття, тому що дуже хочеться мені взимку побачити ось такі красиві соцвіття у себе в вазі. Читала різні варіанти стабілізації, деякі взагалі без води засушують гортензії, деякі засушують просто в воді, деякі засушують в воді з гліцерином. Я буду це робити з гліцерином, але в концентрації одні роблять концентрацію один до одного, інші один до двох. Я, мабуть, у мене квітів дуже багато, тому я зроблю концентрацію один до двох. Тобто одну частину гліцерину візьму і дві частини візьму води. Для початку потрібно обірвати повністю ось ці листочки, тому що вони будуть в'янути. Обриваю ось ці всі листочки. Буду наливати водичку з гліцерином в вазу і ставити ці соцвіття. Після того, як я повністю підготую всі ці соцвіття, цю вазу я буду ставити в приміщення, в прохолодне приміщення і темне. Тобто там буде потрапляти трішечки світла з вікна, але світло ми не вмикаємо. Це та ділянка, яку ми орендуємо. Тут ми не живемо, тут прохолодно в ній. І саме тут, в цьому приміщенні, я залишу ось ці квіти. Ось такий вийшов букет. Розвела я воду з гліцерином, взяла одну частину гліцерину і дві частини води. Це все розмішала і занурила туди ось цей букет. Зараз цей букетик я відношу в будинок і буду за ним спостерігати. Коли він буде готовий, або якщо він не буде готовий і він засохне, щось з ним буде не так, в будь-якому випадку я зніму це на відео і покажу вам. А поки ось така краса в мене. З того моменту, як я зрізала ці всі соцвіття, пройшло 4 дні. Я десь в шорцах показувала, як вони поступово висихали. Через 3 дні, до речі, вчора, вони були теж практично сухі. Сьогодні я вирішила прибрати ці соцвіття з води, витягнути і поставити в вазу, зробити такий вже зимовий букет. Що хочу вам сказати. Стабілізувала я в такому розчині вода з гліцерином, але деякі соцвіття, наприклад, металіку я висушувала у звичайній воді. Вона так само висохла, але не можу сказати, що вона прям сильно відрізняється. Ні, відрізняється. На дотик вона відрізняється. Вона така наче суха. Якщо взяти в порівняння ось ці соцвіття, які засушувались з гліцерином, то металіка вона виглядає сухенькою. Чого я її в воді сушила? Тому що, чесно кажучи, я взагалі про неї забула. Ми її зрізали з донькою, поклали в тінь. І поки зрізали решту соцвіть, вона так і залишилась там. І вже я вирішила спробувати засушити її пізніше просто у водичці. Ще в мене є соцвіття, які сохли взагалі без води. То без води вони так само висохли, але вони дуже такі, наче на дотик, наче бумага, дуже висушена. Якщо ці металіка, соцвіття металіки, то вона теж наче бумага, то ці ще крихкіше мені здаються соцвіття. Це в мене було соцвіття Petite Flore, до речі. Це Petite Flore. Це в мене Bonfire, Be Green. Тут є в мене і Limelight, і, до речі, оце Пінкачу в мене є. Зараз хочу поставити всі ці соцвіття. Хочу поставити всі ці соцвіття у вазу і зробити такий гарненький зимовий букетик. До речі, нарізала я міскантусів. Трішки зрізала по тій причині, що це міскантус меморі, і він має бути взагалі дуже-дуже білий. Але в мене верхній полив, і вода потрапляє
трішки на міскантус. І міскантус, якщо ви можете побачити, то він такий з рижеватим відтінком. Тут і рижа на листях видно. Це у нас дуже багато заліза в воді, тому вирішила тільки 5 соцвіть, 5 китиць зрізати, поставити в букет. У мене там ще є міскантуси, я їх пізніше зріжу, теж буду робити з них букети. До речі, це соцвіття пінкачує, бачите, в нього залишилось таке ніжно-ніжно-рожеве забарвлення. Це пінкачу. До речі, соцвіття бонфаєру, воно теж залишилось таким, як воно і було. Я помітила, ви знаєте, сьогодні чи вчора я переглядала відео, коли гортензії почали змінювати своє забарвлення, так що я побачила? Я побачила, що коли бонфаєр був на самому своєму піку, коли він почав змінювати своє забарвлення, то ось цей рожевий колір, він був такий насичений рожевий. А потім почалося в нас дуже сильна спека почалась, і таке враження, що всі, це не тільки стосується бонфаєру, це я можу сказати по всіх сортах, які є на моїй ділянці, то було таке враження, що ці кольори, вони наче вицвіли, вони вигоріли. Але в будь-якому випадку бонфаєр залишився саме в такому вигляді, яким я його зрізала. І подивіться на цю красу. Буду ставити його так само у вазу. Буду ставити його у вазу. Хочу показати вам лаймлайт. Лаймлайт, він трішечки підгорів, і зрізала я вже соцвіття, ну зовсім трішечки, тут є края пелюсточок, які попідгорали, і все ось такий він і залишився. До речі, соцвіття в цьому році на лаймлайті, вони маленькі, тому що я дуже багато залишила соцвіть. На наступний рік я це виправлю. Так само ставлю у вазу. І мій улюблений бі-грін. Подивіться на цю красу. Подивіться на ці кольори. Це просто щось неймовірне. Бі-грін, я обожнюю цей сорт. Він входить, мабуть, в топ моїх улюблених сортів. На сьогоднішній день топ моїх улюблених сортів – це бі-грін, це бонфаєр, дуже мені подобається, і дуже мені подобається Little Fresca. У Little Fresca настільки неймовірна квітка, вона не схожа на жодну гортензію, вона мені нагадує якогось барашика. Little Fresca – це в цьому році, вона мене просто… Вона полонила моє серце, можна так сказати. А бігрін залишається також в топі в цьому році незмінно. Стосовно металіки. Стосовно металіки поки нічого не можу сказати, тому що ось це соцвіття. Це перше квітування металіки. Тому говорити про якусь красу, ну, мені здається, рано. На наступний рік ми зможемо побачити металіку в повній своїй красі, коли будуть соцвіття такі, як вони мають бути. Вони мають бути великими, вони мають бути такими витягнутими. Зараз ми можемо побачити металіку, такий шарічок такий собі. Але видно по металіці, що дуже гарні квіти, дуже гарні квіти. І хоча це соцвіття фертильно-стерильне, але воно не виглядає таким досить рихлим. Воно видно, що воно таке легке, але не рихле. На наступний рік будемо спостерігати за металікою і будемо оцінювати, наскільки вона буде гарна вже на наступний рік. В цьому році це дуже молодий кущик. Мені здається, до речі, що це в мене однорічна рослина. І коли ви запитуєте стосовно, скільки років рослині, якщо вирощувати рослини правильно, то однорічна рослина, вона може виглядати великою, гарною, сильною. І так само може трьохрічна рослина виглядати маленькою, слабкою, і по якій ніколи в житті ви не скажете, що цій рослині 3 роки. Для волотистої гортензії важливо дати більший об'єм ґрунту. Чим більше ви даєте ґрунту, тим більша у вас рослина. Це я говорю тільки про волотисті гортензії. Про широколисні гортензії там зовсім інша історія. І ця історія буде для іншого відео. Це у нас бігрін. Також я його відправляю у вазу.
І здавалось би, всі гортензії, вони якось схожі, але насправді вони всі дуже-дуже різні, вони відрізняються і по формі квітки, і по формі соцвіттю, і по забарвленню. Вони всі різні. Хочу ще на прикладі бігріна показати. Бігрін, як ви всі знаєте, я вже показувала, що він кущиться. І під основним соцвіттям він викидає гілочку, на якій закладає, на цій гілочці закладається бутончик, соцвіття молоде. І подивіться, якщо порівнювати ось це соцвіття, яке вже почало змінювати забарвлення, яке вже позеленіло, яке вже повністю визріло, з ось цим соцвіттям, яке нещодавно розкрилось, воно ще не змінює своє забарвлення, ось такі соцвіття, вони не висихають. Тобто такі соцвіття, вони для стабілізації гортензії, вони не годяться. Тому я прибираю то соцвіття. Ще одненьке поставлю сюди в вазу. Металіку я поставлю окремо, зроблю ще букетик. І сюди же я поставлю китиці міскантуса. Трішечки зроблю покоротше ці китиці. Ось бачите, вони мають бути такі білі. Все одно навіть на цьому міскантусі видно рижина така. І ось бачите, на листочках видно рижий наліт. Це від води. У нас дуже-дуже багато заліза у воді. На наступний рік будемо якось вирішувати це питання. Але поки в нас залишається проблема. Якщо я вмикаю верхній полив, то Всі гортензії, повністю, вони з таким рижим нальотом. Я потім це все підправлю, тому що дивлюся тільки ззаду на цей букет. Зараз я його покручу і покажу, як він виглядає. І ось дивіться. Дивіться, бачите, яка краса? І тут щось мімо. Цей букет буде всю зиму нагадувати про те, яке було тепле і чарівне літо. Не бійтесь, експериментуйте, і у вас обов'язково все вийде. Хай квітнуть українські сади, а вам дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.